Мені здається, що це буде один з найважливіших етапів мого творчого життя. Новий етноальбом. Справжнім світовим туром, який ми розпочинаємо саме тут, в Бразилії. Закриваючи очі, ти уявляєш, що звучить українська мелодія, сповнена українським духом, фольком, особливим настроєм. Саме такі пісні увійшли в цей новий етноальбом. І маю надію, що українці всього світу зможуть його почути. Міграція до Бразилії почалася ще 1895 року. Коли приїхали наші предки, то не було міст, не було хатів, не було тільки ліси. І були тяжкі часи, бо треба було все збудувати. Сьогодні на новій країні добре живеться. Але тут дуже багато українців. Тут так всі тримаються купи, напевно. І тепер вже багато помішано. Але ще такий. Привіт, хай чекає весь світ, хай на віях, який ні розтане вдома. Привіт! Сільській землі на Прудентопільщині. Столиця української Бразилії. Хай чекає весь світ, хай на віях, який ні розтане вдома. Привіт! І я спиняю болі, поза межами я сьогодні вдома. Українцям, які живуть, мешкають у Бразилії, я хочу передати величезне вітання. Мене дуже позитивно вразила громада Бразилії, тому що ви всі тримаєтеся купи, ви всі носите вишиванки, ви знаєте дуже багато українських пісень. І саме головне, що я відчула, що Україна, що це не на словах, а це отут в серці вас є. Прудентополіс називають столицею української Бразилії. Це те місце, де відчувається українська душа. Бразилія мене дуже вразила, мені дуже подобається, тут дуже добрі люди, дуже гостинні люди. І в мене є велике бажання сюди вертатися знову і знову. Я хочу сказати вам велике дякую за те, що знаєте українську мову, знаєте українські пісні і підтримуєте українські традиції. Так, она agradece para todos que ainda conservam a língua e as tradições ucranianas. Obrigada, Brasil! Слава Україні! В Бразилії у штаті Парана на урядовому рівні запроваджені уроки української мови як першої іноземної. А на допомогу вчителям, більшість з яких монахині, проходять українські пісні, які діти із задоволенням вивчають та співають. Ось цим концертом, з присутністю Наталки, ми бачили, що українці ще люблять своє, і дякуємо вам, що ви розбуджуєте в наших серцях, особливо діточих серцях,
це бажання зберігати своє. Знаю, чужого не треба, свого не віддам. Щастя й добра я бажаю всім вам. Щастя й добра я бажаю собі, щоб здорові були і дорослі малі. Чужого не треба, свого не віддам. Щастя й добра я бажаю всім вам. Щастя й добра я бажаю собі, щоб здорові були і дорослі малі. Саме завдяки церкві та духовенству українці в Латинській Америці зберегли свої традиції. Так старші зберігали і думали, що українці, співаки українські, то є бандура, і співак стоїть там. Але це так, побачили, це дуже важливо. Це дуже важливо для нас. Дякую. 2010 року президент підписав у Бразилії декрет, де встановлюється день 24 серпня. День українського іммігранта. І ми стараємося відсвяткувати, тримаючи дух, культуру, яка привезли наші предки. Україну за її баню. Різдво, доходять колядувати, ще пхата всюди. Та цікава різниця, птечка на Україні казав, я не можу подивитися, що ви в зимі йдете у літні. Йдете колядувати, так? То невідоме, каже, то не випадає, не пасує. Та, кажу, там ми понаставляємо ялинки з моря, як то, з ледом і морозом, і снігом, а йдемо в такі свобідні колядувати, і тушно нам, і ми Ми першого року робимо святий вечір для громади. Святий вечір, тоді Николай приходить і роздає позитати. Перед поїздкою в Гуарапуаву нас попередили, що в цьому холодному куточку Бразилії і люди на емоції холодніші. Але це не відповідає дійсності. Після першої ж пісні зал танцював разом зі мною. Вони виявилися такими ж теплими і темпераментними, як решта бразилійців. Португальська субота, але наша служба не по-португальськи, а в неділю тоді шпів на по-українськи. Сім концертів за 8 днів у двох країнах. Більше 20 офіційних зустрічей з представниками української діаспори та десятки тисяч людей. Це неймовірно. Якщо мені б ще рік тому сказали, що я буду співати в Латинській Америці і побачу багато талановитої української молоді, які носять українські вишиванки, слухають українські пісні, бережуть українські традиції, мабуть, я б не повірила. Україна!
тут добре знають давні українські пісні. Моя мета – показати, що українська музика не стоїть на місці. Вона є модна, сучасна і така, що бере справді за душу. В Іраті ми жартували, що наша концертна команда поповнилася бразилійцями, викладачами університету Унісцентро, в стінах якого і відбувався наш концерт. У моєму рідному Львові кожного року відбувається великий міжнародний книжковий ярмарок. А тут я потрапила на подібний у туристичному місці Бразилії Фос ді Гуасу. Одна з приємних зустрічей на ярмарку, до речі, знайомство з мером міста. Добрий вечір!
tiempo será, sacillo de tres pendientes, anillos de terramales y el rosario de coral. Sin preámbulo la cintura en tu promesa de amor. Sin preámbulo la cintura en tu promesa de amor. La morena galopera de la estirpe indorapina. Moji batke priihali, jak bule malenki, tato mal 8 rokiu. Jak priihal z Europy, mama mala 6. Mne žele... Тато і мама, ось свої батьки жили Львів. І вони дуже були роботящі, були дуже побожні. Вони привезли Матку Божу у Парагвай. І дуже любили Матку Божу. І я думаю, що вона все їм допомогла. Дуже дякую, що ви заїхали до нас і дуже весело нам побачити дякую. Українку. Та мама, ото буде весела. Вітання вам з України. Дякую. Тепер, як я приїхала в Європу, то все говорила по-українськи. Але тепер вже покинули. А скільки вже років тут живете? Вони мали 14 років. Я приїхала. Вже мої внуки не говорять по-українськи. Наші люди вже з тутешами, з японцями, з німцями. То вже багато, вже все міниться так само тут. Але як звідти будуть приїжджати люди, що говорять по-українськи, і нас будуть вчити, я думаю, що ще надовго буде Україна у Парагвай. Падре, пані Марія, всі-всі присутні, Доротея, я хочу в першу чергу всім подякувати за справжню українську гостинність. Сьогодні передаємо великий привіт в Україну. Розплетена, мені подружка розплела, а на очах не слід сльоза. Це дуже веселі, що приїхала Наталка з України, і ми її приймали, як її дочку, отут, у Парагваю. Вона є дуже приємна, дуже добрі люди. І зробили нам концерт, що було дуже файно, багато людей було. Усі слухали і співали разом. І всі дуже раді були з нею, бо вона була так само дуже приємна і до людей приступає. Welcome to from Paraguay. Навчимося трохи по-українськи писати. Я пишу, але дуже мало. Читаю, калічу, але читаю трохи. Я була в Україні з моїм чоловіком. Вже 22 роки назад, ще як була перестройка. І мені було дуже тяжко, бо ми з Парагваю приїхали, говорили по-українськи, а там люди на Україні, в Київ, ніхто не говорив по-українськи, то мені не дуже боліло, бо наші українці там на Україні не говорили по-українськи, а ми тут, що вже тільки багато років вже живемо так далеко і говоримо про нашу, на нашу мову. Cruzar todo el Atlántico, venir a un país con un montón de cosas diferentes y encontrarse con descendientes ucranianos. Як ви почуваєте, що ж виїхали з України у діаспору і бачите, що то все по-українськи, українське, яке є ваше враження? Чесно, я не сподівалася, що тут знають українську мову. У нас в Україні є якийсь свій стереотип. В Україні дуже мало інформації про те, що тут
живе така велика українська громада, що тут так тримається спільнота, купа, що є церква, до якої люди ходять, яка об'єднує, які бережуть українські традиції, їдять українські вареники, варять український борщ, вдягають українські вишиванки. Це дуже приємно. Калина. То українські ягоди, які вважаються символом України. Frutas ucranianas y son el símbolo de Ucrania. A kalina neverba, ya divchina moloda. Buena. Una capela, un regalito para toda nuestra audiencia. Ya divchina moloda, a kalina neverba, ya divchina moloda. Наталка Карпа! В Прудентополісі прийшло стільки багато маленьких діток, які не дуже добре говорили українською, не розуміли, але вони почали пісні співати, вони питалися, що то за слово, що то за слово, і вони самі хотіли, їх ніхто не заставляв вчити. Розуміють, Калина? Я всюди в Україні хотів бачити Калину, і вже кілька разів там був. Бачили Калину? Чого робити? Цього року. Ну, тепер вже знаю, що то є, як то виглядає. Планували, що виходить зі 2-3 років, ми будемо відвідувати найбільші діаспори, найменші діаспори, консуляти по всьому світу, де живуть українці. Ми хочемо це все збирати, фільмувати, для того, щоб потім показати, що українська нація в світі є сильна, багата, розумна, інтелігентна, що в нас в генах справді закладені такі добрі риси. Ми дуже їмо, любимо Парагвай, але ми все маємо. Серці Україна. Я дуже передаваю привіт всім українцям і прошу, щоб говорили в українській, щоб вчилися в українській і приїжджали до нас у Парагвай, Аргентину, Бразиль, бо всюди є трохи українців. Як далеко б вас не заводила доля, пам'ятайте, що найрідніше і найтепліше місце на усій планеті – рідна домівка. І не забувайте телефонувати батькам, мамі, татові і просто казати. Рідні, хай чекає весь світ, хай чекає, який мені розтане. Бразиль, Парагвай, ви в моєму серці і будете в ньому завжди.